Добрий вечір. На ТВ триває марафон на підтримку підписання угоди про асоціацію з ЄС. Нагадую, зворотній зв'язок із нами за телефоном 067-215-6666. Туди можете відправляти смски з запитаннями до наших гостей. Поки що це у нас Младлена Качурець, активістка Студмістечка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я бачив вчорашній ефір з вами на ТВ, його вів не я, щоправда. Скажіть, що з того часу змінилося на Майдані? От було вчора, є сьогодні. Ваші враження, що змінилося? Ну, однозначно, у нас є більша підтримка більшої кількості людей. Тобто нам вдалося підняти студентство не тільки Могилянки, не тільки Національного університету Шевченка. До нас приєдналися політехнічний інститут, так? Тобто до нас приєдналися випускники Києво-Могилянської академії. Наша хода сьогодні була набагато більша, ніж вчорашня. І ми пустили агіт-колону, яка пройшлася іншими університетами Києва, яка закликала студентів виходити. І, зокрема, ну, ми бачили такі ситуації, коли студентів просто не пускали в університетах, просто не випускали. В яких саме університетах не пускали студентів? Не пускали студентів у Богомольця і в НАУ, в авіаційному. А не пускали – це що значить? Що казали їм? Їм погрожували якось, чи як це було? В КПІ, наприклад, там говорили, що має бути зустріч із представниками уряду. Просто зачиняли фактично корпуси і не давали змоги студентам вийти. Ну, фізично просто їх не випускали. Яка ситуація в вашому університеті? У нашому університеті все скажемо, добре. У нас в Києво-Могилянській академії ситуація стабільна. Тобто в нас всі студенти підтримують нашу позицію, те, що треба активно виходити на Майдан, мобілізувати інших студентів. Ми маємо підтримку Сергія Мироновича Квіта, який сьогодні йшов на чолі колони і який взяв слово на Майдані Незалежності. Тому ну, у нас настрій такий бойовий. А щодо людей на Майдані, більше лише студентів чи взагалі активістів, за вашими спостереженнями? Взагалі більше. Більше активістів, тобто їх з кожною годиною стає все більше, особливо зараз на вечір. І також ми бачимо, дуже багато студентів приїжджало із інших регіонів України, зокрема Львів, Луцьк, Івано-Франківськ. Дуже багато є студентів, які приїжджають сюди. І інших громадян також. Ну, ми зараз говоримо про студентські маси, так, тому що ми їх більш-менш можемо координувати. Ми неодноразово чули в ЗМІ про те, що студентів з інших регіонів не пускають до Києва, там чинять якомога більший опір. Що вам про це відомо? Ну, насправді про опір невідомо. Тут треба дійсно дізнаватися на місцях. Фактично, ну, є студенти, які приїжджають, так? Є студенти, які організовуються, які наймають автобуси, їдуть. Є студенти, які купують квитки. Тобто, ну, я сьогодні особисто отримала інформацію про те, що зі Львова зараз потягами неможливо виїхати, просто немає квитків. Тобто їх або всіх розібрали, або зняли з продажі. Ну, от була просто інформація від тих же студентів зі Львова про те, що їхні автобуси зупиняли, і вони їхали до Києва 2 доби. Чи є такий, чи чиниться такий опір? Ну, до нас просто ніхто, в мене немає такої інформації, я не можу зараз оперативно її надати, до нас ніхто не звертався. Добре. Як відреагувало студентство на сьогоднішню заяву президента, на це інтерв'ю, яке з'являлося частинами? Про те, що, в принципі, очевидно, що він не збирається підписувати угоду про асоціацію. Що говорять з цього приводу активісти? Що необхідно не відступати і потрібно надалі вимагати від президента змінити свою думку. Ну, вони були готові до того, що президент так відреагує? Чи були вони готові? Ну, тут важко говорити, хто був готовий, хто ні. Тобто, ну, просто розумієте, дивіться, на вчорашній вечір, в принципі, я спілкувався так само з активістами на Майдані. Вони казали, що от ми вийшли, президент начебто подивився, що відбувається. Він розуміє, що нема жодного змісту казати Європі ні, тому що вийде ще більше людей. Сьогодні ні було фактично сказане в цих заявах, які прозвучали на телебаченні. Ну, просто, на мою думку, нам зараз важливо зосередити нашу увагу на тому, що ми ще можемо зробити і як ми ще можемо вплинути на Віктора Януковича. От, власне, як? Як ви можете вплинути? Ми впливаємо тим, що ми на завтра оголошуємо загальну студентську мобілізацію на 16:00. Тобто будуть приєднуватися університети різні, зокрема КНЕУ, Драгоманове, Київський національний університет культури. Їдуть студенти, знову ж таки, зі Львова, з Тернополя. Звісно ж, Могилянка, звісно ж, Київський національний університет Шевченка. Тобто ми оголошуємо о 16:00 біля пам'ятника Тарасові Григоровичу Шевченку в Києві загальний студентський мобілізаційний збір.
Ви зберетесь, що ви будете робити? Ми збираємося надалі висувати наші вимоги щодо виконання урядом України і, зокрема, Віктором Януковичем вимог, які висуває до нас Європа, фактично щодо підписання угоди про асоціацію. Угу. І, власне, підписання цієї угоди на саміті у Вільнюсі. Ну, просто ми сподіваємося, що все-таки президент, який є президентом українського народу, так, він обраний українським народом, і він має дослухатися до нашої думки. Він не може просто її ігнорувати. Ну, ви бачите, що наразі такого дослуховування, наразі його не чутно, немає. Ну, значить, ми мусимо голосніше ще крикнути. А ваша акція безстрокова, наскільки я розумію, правильно? Чи як? Ні, наша акція строкова. Тобто наразі цей студентський страйк, він триває до 29 листопада. Після 29 листопада, ну, ми просто побачимо, які будуть дії влади, ми побачимо, яка позиція Європи, і, ну, тоді ми зрозуміємо, що нам робити далі. Зараз ми будемо просто, скажімо так, тримати інтригу. Дивіться, хтось роз'яснює цим активістам, які на Майдані, що треба робити для того, щоб уникнути провокацій? Чи всі це розуміють? І чи хтось їм про це говорить? Звичайно, зі сцени постійно лунають заклики про те, що потрібно зберігати спокій, фактично не піддаватися на жодні якісь там прояви агресії, не піддаватися, ну, тобто взагалі, так? Тобто поводити себе мирно, не агресивно, не порушувати чинне законодавство України. І з приводу мирних зборів громадян. Тому фактично, ну, це постійно роз'яснюється зі сцени, оголошується людям. Ну, а студенти, в принципі, вони йдуть організовано, так, ми координуємо от рух студентів до Майдану, так, і їх приєднання до цього, до Євромайдану. Тому, ну, в нас теж не виникає ніяких проблем з цього. Так, мені підказують, що до нас приєднується іще один гість. Це Сергій Гайдай, політтехнолог. Якщо ми маємо можливість запросити його в студію, будь ласка, ми його чекаємо буквально з хвилини на хвилину. Ви провели якусь ніч на Майдані? Саме вночі ви там були? Особисто я? Так. На жаль, в мене не було такої змоги, тому що, ну, я мала дещо інші обов'язки з координації діяльності. От я сьогодні, чесно кажучи, я коли сьогодні був от перед ефіром спеціально заїздив на Майдан, от в мене елементарно було таке питання, хто годує тих студентів, які приїжджають з регіонів, як вони існують на Майдані? Ну, насправді ми надали студентам зі Львова і, ну, з інших міст, які до нас зверталися, саме Києво-Могилянська академія, надали деяку допомогу із поселенням. Тобто ми поселили їх, фактично ми, ну, надали можливість погостювати їм у наших гуртожитках. Тобто ми, ну, фактично була проведена така робота, що ми заходили з кімнати в кімнату і домовлялися з нашими студентами про те, що вони приймають до себе як гостей студентів зі Львова. Ну, відповідно, харчування, там якісь такі технічні моменти, це все вирішується на місці, на Майдані. Так? Тобто на Майдані постійно там існують пункти, де роздають якісь канапки, якісь там чай, каву і так далі. Ну, і поки що це в такому форматі. До нас приєднався Сергій Гайдай. Доброго вечора, пане Сергію. Ми тут якраз говорили про те, що відбувається зараз на Майдані. Нам пані Младлена розказала, що збільшується кількість не лише студентів, а й взагалі активістів. Людей стає все більше і більше. І я сам це бачив на власні очі на Майдані годину тому. І стоячи от на Майдані, в мене виникло питання, на що розраховує президент? Знаєте, президент ні на що не розраховує, у нього своє життя іде. І я думаю, що більшість тих, хто стоїть на Майдані, взагалі не розуміють ні мотивів, ні що відбувається з президентом. Тому що схема така дуже примітивна. Всі хочуть в Європу, це нормально. А президент і його уряд сказав, що в Європу не йдемо. Картинка не така взагалі, принципово не така. Розкажіть, яка? Ну, я особисто впевнений, що картинка інша. Давайте, по-перше, більше все ж таки цікавить не стільки йдемо ми в Європу, чи не йдемо ми в Росію. І мені здається, Янукович за останній час чітко сказав, в Росію ми не йдемо. Для цього він збирав свою партію, для цього він показував, скажімо так, Шуфричу місце там в залі, коли він ставав. Для цього він чітко показував, що буде з Марковим, якщо він там з Росією.
тільки от розібратися з Медведчуком поки що не може, але є гарантоване розуміння, що в Росію Янукович особисто своєї партії не йдемо, не йде. Що ж відбувається зараз з Європою? Чому уряд дав, скажімо так, задній хід? Не готова Україна в тому варіанті, в якому вона зараз є, підписувати з Європою асоціацію. Не готова по двом причинам. Перша причина, перший фактор був Юля. Янукович не тільки хоче підписати угоду з Європою, він хоче виграти 15-й рік. А якщо зараз він покаже, що він слабка фігура, на яку можна тиснути, і він випустить Юлю, це вже 15-й рік не буде. Саме цікаве. Ви вважаєте, що якщо ми не підпишемо угоду, то 15-й рік буде? А ви знаєте, ну взагалі з 15-м роком все важко для Януковича зараз. Але Європа вже сказала, і сама Юля сказала, підписуйте без мене. Я можу посидіти тут, підписуйте без мене. Там є ще більш важка причина. Економічна ситуація, та команда, той уряд, який зараз, скажімо так, керує нашою економікою, не готов стати частою не готов виконувати економічні вимоги Європи. Тому Янукович зараз діє дуже цікаво. Він же привітав Майдан. Він же дав вказівку Попову, що прийди там, зроби все, щоб люди були туалети, там костри, чай, все інше. Але ви вважаєте, це його особиста заслуга? Ну, в них по-іншому не буває. Ви що, вірите, що щось зробить Попов без Януковича, який його призначив? Давайте запитаємо, це все на Майдані є, так? Що саме? Те, про що сказав зараз пан Сергій. Я зараз кажу не про те, що там є, що йому обіцяв Попов. А, тобто це обіцянки поки що наразі? Ну, ви знаєте, це такі обіцянки Попов точно може зробити, для них це не проблема. Декілька біотуалетів, мені ще невідомо бочки. Про те, щоб Попов якось сприяв. Попов приходив, він давав. Але там по-іншому. Точно 29-го угода не буде підписана. Не буде. Але це не буде відказ від євроінтеграції президенту. А дадуть термін. Кажуть про березень, кажуть про рік якийсь. Йому треба час, щоб якимось чином виторгувати для себе інші умови цієї інтеграції. От допустимо, навіть кажуть про березень наступного року. Ви думаєте, що це розжене Майдан? Ви знаєте, з Майданом все може бути дуже погано, тому що ну, я стояв на Майдані 4-го року, я підтримував зараз і той Майдан, що на Європейській площі, і там мої друзі є на Майдані, ну, серед перших організаторів, починаючи з Мустафи і заканчуючи Єгором Соболєвим, я їх підтримую. Але мені здається, що якщо вони не політизуються по-справжньому, вони зрозуміють, що треба вимагати, що просто стояти, нема ніякого глузду, мені здається, зараз треба після Вільнюса вимагати буде двох речей. Перша річ – це громадського контролю за президентом. Щоб ми бачили, що робить президент на шляху до підписання Європи, тому що точно дадуть термін, що за цей термін конкретно коли буде зроблено, щоб він відчував, що це євроінтеграція не для нього, а для українців. А друге, що треба вимагати, змінити уряд. Бо цей уряд не може Україну євроінтегрувати по своїм професійним, не по політичним, а по своїм професійним якостям не може це зробити. Ну, оце треба вимагати. Дивіться, тут теж цікаве питання про відставку уряду. Опозиція зараз збирає підписи. От навіть теоретично допустимо, що уряд піде у відставку, не буде Миколи Яновича. Ну, кого може призначити президент? А це саме цікаве питання. Дивіться. Це точно не там точно нема, хто б замінив Азарова серед партії регіонів. Я вам скажу чесно, я особисто спілкувався з Азаровим, знаю, як він працює. Це найбільш потужна їх економічна фігура. Але він застарілий, він не знає, як реформувати, він не знає, як жити з Євросоюзом. Тому мені здається, самим ефективним шагом Януковича мав би бути такий уряд. Ну я скажу зараз таку крамольну річ, навіть не з українців. Я б на його місці зробив те, що зробив Саакашвілі 8 років тому. Він взяв на роботу Бендукідзе. Якщо ви знаєте, Бендукідзе був грузином, але він був росіянином. Я думаю, що є українці і є фахівці в світі, які сьогодні могли б зробити такий кризисний чи євроінтеграційний уряд для Януковича, не політичний,
Тому що і серед опозиції, я думаю, нема тих фігур, які могли стати урядом в Україні. Так от, власне, опозиція вимагає відставки уряду. Але це фізично можна зробити і можна вимагати. Януковичу це було б вигідно, якщо б це була вимога Майдану. Він би сказав, ну це люди просять. Це не я, щоб партійцям сказати, чому він змінив уряд. До вас питання, чи готові ви чекати до наступного року, навіть до березня, з питанням угоди про асоціацію з ЄС? Хоча це теж такий примарний шанс, тому що Європа каже про те, що навряд чи наступного року це вдасться зробити. Але допустимо. Ви готові чекати? Припускати – це така річ досить непевна, так? Просто я хотіла таку ремарку з приводу взагалі мотивації президента і уряду дати цей задній хід. Так, це робиться фактично за тиждень, трошки більше, ніж за тиждень до запланованого підписання угоди. Я думаю, уряду добре відома була економічна ситуація в Україні не за 10 днів до підписання угоди, а набагато раніше. Тим не менше, президент Віктор Янукович постійно європейським лідерам наголошував на тому, що ця угода буде підписана на саміті у Вільнюсі. Тому фактично, як говорив один із наших студентів, обмануті зараз не громадяни України, обманутий Європейський Союз, якому постійно давалися гарантії про те, що... На жаль, громадяни не розуміють, як дійсно все це відбувається, що таке політичні торги, і що інколи це питання годин, якщо чесно кажучи. Можна за годину змінити рішення, коли ти знаходишся в ситуації політичного торгу. Я не виправдовую Януковича. Я за його зміну, я за нього не голосував, і я вважаю, що в 2015 році ми повинні його змінити. Але я прагматик, і я би не хотів, щоб люди на Майдані виглядали просто недосвідченими і не розуміли, що вони роблять. Ви знаєте, з огляду на наше спілкування в студії якраз з активістами Майдану, не схоже на те, що вони не розуміють. От чесно, я спілкувався. Я так думаю, що все, що зараз треба їм вимагати реальних речей. Звісно, ми не є урядовцями, ми не є великими політиками, ми не є там державними діячами, які фактично ведуть країну, так? Але ми все-таки розуміємо прекрасно ті речі, які зараз відбуваються. І не можна говорити, що ми тут вийшли такі собі прості обивателі, які вийшли покричати, чи, не знаю, там, вийшли повеселитися на Майдані, поскакати. Що ви маєте проти звичайних людей? Я нічого не маю проти. Я кажу, що ці звичайні люди не такі прості, і кожен з них має освіту. Принаймні, я говорю зараз про студентську молодь. Кожен з них фактично може критично мислити. Так, що розумієте, що просто якщо проти Януковича можна стояти до 15-го року. Ну тоді давайте стояти до 15-го року. Якщо все ж таки заявити інтеграцію, треба висувати дуже конкретні вимоги. Чому ми маємо чекати 15-го року? Це якісь такі... Чому взагалі прив'язуватися до 15-го року? Звісно, що однозначно, що цей уряд, який зараз має повноваження, він повинен їх скласти, тому що, дійсно, це безвихідна зараз ситуація для уряду. У будь-якій нормальній цивілізованій країні, після того, що стається, фактично після того, коли громадськість висловлює недовіру цьому уряду і вимагає певних дій, які не виконуються, уряд має йти у відставку. Але хто прийде? Ось в чому питання. Це питання залишається відкритим, так? Але, я впевнена, що і серед українців є досить багато спеціалістів. Досить багато спеціалістів, які не є політиками, які дійсно, фактично роблять свою справу. Я про це кажу. Тоді вам потрібен список, кого ви пропонуєте. І давайте не про це, якщо чесно. А мені здається, щоб Майдан мав сенс, він повинен висунути Януковичу реальні, реальні, не прихмарні, реальні вимоги, що потрібно зробити, щоб ми були в Європі. Реальні це які? Можете конкретно назвати? Я їх назвав. Перше, громадський контроль. Тобто він повинен приходити на той же Майдан і казати, що зроблено. Відставка уряду і заміна його на інший, який зможе зробити євроінтеграцію. Я дуже перепрошую, але ви самі вірите в те, що ми висунемо вимогу до Віктора Януковича про громадський контроль? А ви пам'ятаєте, який Майдан був до цього, до вашого Майдану? Не в 2004 році. До цього було 2 тижні Майдану, який називався, який? Податковий Майдан. Там був Азаров, Янукович, коли вони ділись. Що з того часу змінилося? Громадський контроль покращився за Віктором Януковичем? Чи він дуже сильно зважає на громадськість? Ви хочете знати, що змінилося? Реально. Тобто ви зараз кажете, що протест не має сенсу. Я вам кажу, має сенс протест, навіть при такому уряду, який є. Змінився сам податковий кодекс. Дивіться, нам пишуть глядачі, і цікаві, дуже багато насправді цікавих думок. З свого часу Янукович сам вирішив йти в Європу, і програш у Вільнюсі буде його особистим програшем. Погоджуєтесь? 100%. Саме так.
І ще одне питання. Тому я не думаю, що він буде програвати. Просто він хоче виграти на своїх умовах. І це треба зрозуміти. Одна з технологій влади – намагання якимось дивним чином провести переговори зі студентами. Їх викликають на якісь таємні зустрічі. Було таке? Було, так. Про це говорили активісти. Це підтверджує те, що я кажу. Вони хочуть знайти свій діалог. Були і збори у самому університетах. Це інтриги, насправді. До вас питання. Вони по-іншому не вміють. Як має виглядати цей діалог? Як має виглядати цей діалог? Максимально відкритим і максимально прагматичним. А чому так не відбувається? А тому що вони цього не вміють робити. Природа української влади – це інтриги, це візантійщина, це обдурити. І навіть зараз Янукович міг би зараз бути дуже таким конкретним. Його заява, де треба читати між рядків, незрозуміло. Одні кажуть, де він сказав, що ми не йдемо в Європу, інші кажуть, що він сказав. Чому би не вийти, да, і не сказати остаточно? Ви знаєте, ми остаточно йдемо в Європу. Просто ми поки що не вибили для себе умови. Нам потрібен час. Отакі умови. В мене нема того уряду, який би зміг зараз процес інтеграції економічної, да, просто провести. В нього дійсно немає такого уряду. Якщо б Янукович так сказав, ви погодились би піти з Майдану і чекати виконання, знову ж таки, його обіцянок? А навіщо? Хай я не повноважна приймати рішення, йти чи не йти з Майдану. Ви знаєте, а в такій ситуації можна і з Майдану не йти. Янукович же б сказав, технічно ми готові забезпечувати максимально довго. І сказав кому? Його прямому підлеглому Попову. Це вже просто, якщо Віктор Янукович буде технічно забезпечувати існування Майдану, це не буде мати формату протесту проти режиму Януковича. А ви повинні бути готові, що такий сценарій буде. Дякуємо за розмову. Сергій Гайдай, політехнолог, Мадана Качурець, активістка студмістечка. Ми говорили, власне, про події, які відбуваються в Україні, зараз в Києві, на Майдані. Зазначу, що далі на ТВ-Лайв в рамках Євромарафону ексклюзивне інтерв'ю першого президента України Леоніда Кравчука. Не перемикайте.